Взяли під крило. Івано-Франківська влада виборола опіку над місцевим локомотиво-ремонтним заводом. Чи не вперше в Україні громада міста стала власником підприємства, який держава виставила на торги, наголошують у мерії. Відтепер Івано-Франківську належить 99,5% акцій заводу. І хоча ще тривають погоджувальні процедури, місто уже визначилося із пріоритетними напрямками подальшого розвитку ЛРЗ. Перше – це зберегти повністю виробництво, яке тут роками було опрацьоване, тобто виробництво, яке орієнтоване на Держзалізницю. Тут є спеціалісти, збережений, в принципі, колектив, який вміє працювати. Другий напрямок – це, зважаючи на те, що заводом буде володіти територіальна громада, тому робота на громаду. Чому наш завод не може робити деякі речі – лавочки, і урни, і багато чого іншого, зупинки для міста Івано-Франківська. Зараз ми це купуємо. А якщо є підприємство, воно може робити для того ж самого електроавтотранспорту, для тролейбусів багато чого іншого. Ну і третій напрямок, ви бачите, які тут площі, які тут можливості, залізниця, тут є, ми можемо, це інвестиційний майданчик для інвесторів. Понад півтори століття ЛРЗ виробляє та модернізує спецтехніку для залізниці. Втім, нині завод переживає кризові часи, зізнається керівництво. Тут числиться близько 200 виробничників, і уже декілька місяців вони трудяться за дякую. Лише по виплаті заробітної плати підприємство увійшло в мінус майже на 2 мільйони гривень. Самі такі складнощі – це не виплата заробітної плати, це дуже така, ну, нехороша ситуація, яка впливає на колектив, на моральну сторону людей, тому керівництво робить все, щоб вчасно отримувати кошти з замовлення і платити заробітну плату і податки. Це, будемо так казати, питань яких-то складнощів з замовленнями. Ну, ми напрацьовуємо це, але ж багато було втрачено в кінці 2016 року, ну, зараз намагаємося це відновити. Втім, на заваді стають і недоброзичливці. На території підприємства, переконане керівництво заводу, завелися вандали, які нищать майно у цехах. Злочинні діяння, запевняють, уже стали регулярними. Вже півроку, раз на два, на три місяці, коли якраз вихідні або негода, і де руйнування яких-то там, ну, не дуже такі, будемо казати, ну, як затратні ці речі, але там плати знімають з верстатів, там пошкоджують якісь механізми такі, ну, тобто, щоб не працювало обладнання. Цим фактом особливо стурбована міська влада, адже, кажуть чиновники, до громади підприємство не повинно перейти зруйнованим і розграбованим. Відтак, аби посилити контроль за майном заводу, чиновники наполягають залучити до патрулювання території правоохоронців та муніципальну варту. Паралельно планують створити спеціальну комісію, яка контролюватиме порядок на машинобудівному підприємстві, аби тримати руку на пульсі, поки вирішуватимуться формальні питання. Зараз іде мова про отримання висновку антимонопольного комітету, також отримання акту прийому-передачі. Тільки після того ми зможемо, ну, відповідно, буде сесія міської ради скликана позачергова, тому що власником є територіальна громада. Тут не є власником хтось один конкретно Марцінків чи виконавчий комітет, а власністю є територіальна громада. Тому це питання створення наглядової ради над цим підприємством, тому що це буде не комунальне підприємство, а відкрите акціонерне товариство, ну, якби акціонерне товариство, тому тут є певна своє вимоги законодавства, тому всі ці юридичні моменти ми повинні врахувати. А уже потім прийдеться ставити завод на ноги. Першочерговим завданням, кажуть у мерії, буде компенсувати заборгованість по заробітній платі працівникам підприємства. Ірина Головенко, Андрій Бойко. Новини на Вежі.